Ці дівчата навчаються на третьому курсі у Хмельницькому національному університеті. Вони – майбутні соціальні педагоги. Усі 2,5 роки навчання стипендію отримували, бо вчилися лише на добре та відмінно. Коли почули, що Міносвіти готує інший порядок нарахування стипендій, занервували. Я дуже почала хвилюватися, адже в мене були такі бали, що я була на грані злетіти стипендії. Але в останній момент я побачила списки, я була 6-та в рейтингу, остання людина, яка отримала стипендію з групи. Рейтинг успішності студентів. Саме він тепер визначає щасливчиків, які у найближчі півроку матимуть академічну стипендію. Вікторії пощастило. Високі бали за іспити під час зимової сесії забезпечили їй місце серед кращих у рейтингу. Для початку я зраділа, адже я попала в список тих, хто буде отримувати стипендію. Але відразу після цього я подумала, що є люди, які її не будуть отримувати, хоча вони цього заслуговують. Люди, які відстали від мене, наприклад, на 1-2 соті. Це справді надто образово для них. Більше половини студентів залишилися за бортом. Із 13 бюджетників у групі стипендію матимуть лише перших 6 у рейтингу. Тетяна у ньому 8-ма. Наступні півроку стипендії у неї не буде. 6 людей будуть отримувати стипендію, я в рейтингу 8-ма. Але взагалі в мене бал добрий по результатам сесії. Сесію здала на 4-ки, 5-ки, так. Постійно була стипендія, а вже не буде. У Хмельницькому національному університеті навчаються близько 8 тисяч студентів, 3,5 на бюджеті. 70% з них мали стипендію у попередньому семестрі. Зараз таких буде майже на половину менше. Це в апріорі ми не можемо 70% втиснути в максимум 45%. Це чиста математика, і тут зрозуміло. У цьому виші рейтинг складали винятково за підсумками останньої сесії. До уваги брали лише оцінки за іспити і враховували середній бал. У кого він вищий, той у рейтингу перший. Цього ж правила дотримувалися і в університеті управління та права. Навіть якщо вона все на 5-ки вчиться, вона може не мати стипендію, тому що не більше 45% від загальної кількості студентів-бюджетників можуть отримувати стипендію. Багато студентів, які навчались дуже гарно у цьому семестрі, на жаль, залишились за межею цього ліміту. Новий порядок нарахування стипендії студенти сприйняли неоднозначно, насамперед тому, що Кабмін прийняв таке рішення запізно, коли вже усі іспити були здані. Мовляв, якби знали про нові правила гри наперед, старалися б краще. Ламають голову тепер і керівники вишів, бо виникають ситуації, коли кілька студентів вчаться однаково успішно, а гроші держава може дати тільки одному з них. Були сьогодні такі ситуації, коли 4 студента навчаються на відмінно, але тільки одному можна присвоїти підвищену стипендію. І тоді вже розглядались інші показники – відвідування, наукову діяльність, далі йшла громадська робота. Саме наукова, громадська, волонтерська діяльність може додати необхідних балів студентам, які хочуть мати стипендію. Це все враховуватимуть при формуванні рейтингів у майбутньому, бо їх переглядатимуть щосеместру. Педагоги впевнені, такі умови створять конкуренцію між студентами і підвищать мотивацію до навчання. Рушієм ринкових відносин є повідь, пропозиція, ціна і конкуренція. Тому навіть якщо говорити в студентському середовищі, конкуренція вона завжди на користь. І на користь якості освітнього процесу, і на користь студентів. Ще один стимул краще вчитися – підвищення розміру стипендії з нового року. Ті, кому пощастило втрапити до омріяного рейтингу, щомісяця отримуватимуть 1100 гривень. Підвищена стипендія теж зросла до 1600 гривень. Фактично, новий підхід до нарахування стипендій, який запровадив уряд, мало що змінює. Успішне навчання, як і раніше, залишається головною умовою для отримання стипендії. Але різниця в тому, що всі відмінники до рейтингу потрапити не зможуть через встановлені ліміти. Вікторія Паламар, Сергій Захаров, Дем'ян Цегольник та Андрій Лазарук для інформаційного випуску.